Вітаю вас в ефірі. Денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Уже не оперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Ми розпочинаємо. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Ворог продовжує провокувати українські війська обстрілами з різних типів зброї. Нагадують про себе і ворожі снайпери. З артилерії російсько-окупаційні війська обстріляли Новогригорівку. Міномети різних калібрів використали на Маріупольському напрямку в районах Хмар'янки, Красногорівки, Новотроїцького, Широкиного, Гнутого, Славного та Водяного. Озброєння БМП поблизу Старогнатівки. На Луганському напрямку під вогонь мінометів та гранатометів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Кримського і Новоолександрівки. Новоолександрівка, Станиця Луганська та Кримське були обстріляні стрілецької зброї. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем бойовики вели вогонь по Авдіївці. По наших позиціях в районі Опитного стріляв снайпер. Загалом відбулося 28 обстрілів. Майже 5 тисяч гектарів землі зарезервовано на Миколаївщині для передачі у власність учасникам АТО. Землевпорядна служба та органи місцевого самоврядування оновили перелік земель, що можуть бути надані військовослужбовцям. Найбільшу кількість земель землевпорядники зареєстрували у Миколаївському, Новоодеському, Новобузькому, Вознесенському та Березанському районах. А от як вирішують це питання у Чернігові – далі сюжет наших колег з військового телебачення. Учасники бойових дій мають право отримати земельну ділянку площиною 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, дачі або гаража. За період 2014-2015 року було звернень близько 1400 заяв до нашого управління. За 2016 рік близько 700 заяв по виділенню земельних ділянок по місту Чернігову. Чернігівська міська рада планує надати учасникам АТО близько 450 ділянок під забудову в житловому масиві Лісковиця та 128 ділянок під дачне будівництво на околиці міста. Вважаю, що на найближчих сесіях воно вже має бути затверджений цей детальний план, тому що постійно депутати з різних фракцій питають управління архітектури, коли вже буде затверджено. Я думаю, вони мають вже під тиском громадськості видати цей детальний план на затвердження. Має сесія міської ради затвердити цей детальний план і потім вже вийти на видачу даних земельних ділянок. Коли це буде по термінам, це вже питання до управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради. В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, військове телебачення. Майже годину знадобилось миколаївським рятувальникам, аби повністю приборкати вогонь. Пожежа спалахнула у господарчій будівлі. Нині сума збитків сягає понад 65 тисяч гривень. О 15:57 до оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежу господарчої будівлі по вулиці Дмитрієва. Телефонував небайдужий перехожий, який помітив дим в одному із приватних домоволодінь. На місце події виїхало два відділення 2-ї ДПРЧ та два відділення 3-ї ДПРЧ. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що горить дах господарчої споруди. Складність гасіння полягала у тому, що доступ до будівлі був обмежений, оскільки знаходилась далеко від проїжджої частини між житловими будинками. Після прибуття до місця було обнаружено, що йде часто одноэтажного дому пламенне горіння. Словная причина пожара – это у нас короткое замыкание. Сложность этого пожара заключается в том, что строение зданий находится один к одному очень близко. На місці події працювали 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в Миколаївській області та 20 чоловік особового складу, а також аварійна бригада ПАТ «Миколаївобленерго». Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А в Інгульському районі рано вранці невідомі намалювали на стіні салону краси рекламу з сайту з продажу наркотиків. Подія, судячи з запису камери спостереження, сталася близько 6-ї години ранку. Зловмисники діяли удвох. Поки один розмальовував стіну рекламою сайту, другий стояв на шухері. При цьому один із зловмисників засвітив своє обличчя перед камерою відеоспостереження. Нині його розшукують правоохоронні органи. Сучасне шахрайство не має меж, а останнім часом особливої популярності набирає саме через інтернет та соціальні мережі. Як не потрапити на гачок зловмисників, обговорювали в ході дискусії на засіданні Південної бізнес-школи.
Проект Південної бізнес-школи «Дискусійний клуб «Фамільний капітал» діє вже півроку. Експерти проводять семінари, тренінги, лекції та інші освітні проекти, розраховані як на студентів та бізнесменів-початківців, так і на людей, які вже мають достатній досвід в цій галузі. Дискусії некоторым из нас не хватает возможности свободного общения, может быть, даже отстаивания своей точки зрения. Причем не на улице, а в академической атмосфере, там, где есть такие же образованные, обученные специалисты, которые могут аргументированно ответить на те или иные доводы. Для чергової дискусії обрали надактуальну тему – шахрайство в мережі інтернет. Адже соціальні мережі наразі – те місце, де також активно розвивається бізнес. Ми розглядаємо, дійсно ли страничка в соцсети – це просто розвлечення, і може ли це розвлечення принести якісь ощутимі неприємності своєму владельцю. Ну і, звісно, як можна збігати цих самих неприємностей. Учасниками дискусії стали члени Миколаївського клубу директорів, військовослужбовці, спеціалісти різних підприємств та студенти. Учитывая то, что сейчас очень это развивается все, компьютерные технологии, IT-технологии и тому подобное. Конечно, это актуально сейчас, ну, конечно, для каждого по-разному. Каждый хочет разные свои материалы скрыть. Кто-то хочет скрыть свои ужасные фотографии, а кто-то хочет скрыть свои там банковские счета. Прежде всего, я хочу услышать экспертное мнение специалистов, которых я уже знаю, которым я доверяю. Вот. На эту тему достаточно много информации. Есть свое субъективное мнение, которое сложилось, и опыт. Вот. Но хотелось бы услышать мнение экспертов. Експерти наголошують на тому, що небезпеки в соціальних мережах ростуть, і цим не можна нехтувати. Мошенничество, аферизм, он захлестывает все больше и больше тех, кто пользуется современными технологиями. И вот мы посчитали, что эта тема будет достаточно интересна для тех, кто придет поговорить с теми людьми, которые знают, что это не понаслышке. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Презентувати свої екологічні проекти та знайти однодумців миколаївські активісти мали змогу на ярмарку екологічних громадських проєктів. Захід відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Екологічна ситуація в Миколаївській області досить непроста. Промислові комплекси, багатогалузеве сільське господарство здійснюють значний негативний вплив на довкілля. В рамках 9-го Миколаївського міського екологічного читання «Збережемо для нащадків» відбувся ярмарок екологічних громадських проєктів, учасники якого мають змогу представити власні проєкти, розповісти про свої досягнення та обмінятися досвідом. Каждый может заявить о себе, рассказать, не просто рассказать о своем проекте, а найти партнеров в реализации вот этих проектов, узнать что-то новое для себя и, может быть, возникнут какие-то идеи для новых каких-то проектов. Представлені проекти – батарейка водиль зі збору відпрацьованих побутових елементів живлення, джерело Миколаєва з реставрації та популяризації унікальної водонапірної вежі Шухова, молодіжні освітні екопроекти, проект сепарування відходів тощо вже втілені в життя. Проект связан с сортировкой отходов в наших учебных заведениях на первых этапах и в наших долгосрочных планах, то, что мы сможем запустить сортировку отходов, чтобы люди начали сортировать по фракциям бумага отдельно, пластик отдельно, стекло, уже у себя даже дома. Мы реализовали проект для молодежи Николаевской области «Стань экожурналистом», в ходе которого прошло очень много тренингов, воркшопов, и молодежь научилась правилам журналистики, а также основам экологии, благодаря чему они могут писать теперь статьи на экологические темы. В ході обговорення екологічного стану Миколаївщини учасники заходу дійшли висновку, що нагальною проблемою області є забрудненість вулиць. Тому активісти сподіваються, що ярмарок дасть поштовх для розробки проєктів, які б змогли посприяти вирішенню цієї проблеми. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І новини спорту на цей час. Люди з обмеженими фізичними можливостями сьогодні змагалися за звання кращого в шашково-шаховому турнірі. Змагання відбувались в Миколаївському обласному шаховому клубі. За звання переможця боролися понад 70 осіб з обмеженими можливостями. Але для багатьох присутніх метою була не перемога, а можливість зустрітися та поспілкуватися один з одним.
Эти соревнования, на которые съезжаются инвалиды, шахматисты, шашисты со всей области. Сейчас я даже не могу сказать, сколько приехало участников. Могу сказать, что только много участников приехало, потому что я даже еще не посмотрела на регистрацию. Но мы всегда проводим его в шахматном клубе. Вже протягом 23 років турнір збирає чоловіків та жінок різного віку. Бажанню людей позмагатися за звання кращого не заважають ані вади зору, ані обмеженість в русі та пересуванні, ані відсутність слуху або спроможність розмовляти. Людей з кожним роком становиться все більше і більше, і турнір, звісно, є, становиться цікавіше, є хороші шахматисти. Розрядники, є хороші шашисти, турнір проводиться і по шахматам, і по шашкам. Тобто людям цікаво, а це головне для нас. Я думаю, що це мероприятие способствує дальнейшому розвитку нашого виду спорту. Як відзначають організатори турніру, подібні зустрічі для людей з обмеженими можливостями є справжнім святом. Адже найголовніше для них – це увага і підтримка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій спортивній ноті ми завершимо наш денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Більше інформації ви дізнаєтесь вже у вечірніх випусках о 19:00, тоді і побачимось.